Цього разу давайте навчимось розв'язувати рівняння методом перенесення. Спочатку перенесемо всі доданки з невідомою. У цьому випадку доданки з невідомою переносяться вліво. Після перенесення змінимо знак на протилежний. Далі перенесемо всі доданки без невідомої. Доданки без невідомої переносяться в іншу частину, у цьому випадку вправо. Знову ж таки, не забудьте поміняти знак на протилежний. Обчислимо праву і ліву частини рівняння. Після цього поділимо обидві частини на коефіцієнт x. У цьому випадку поділимо обидві частини на 3. Нарешті запишемо відповідь. У цьому випадку x дорівнює мінус 4. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Перше завдання – x дорівнює 3. Друге завдання – давайте розв'яжемо це рівняння відповідно до попереднього. Правильна відповідь – x дорівнює 6. Ви правильно виконали обидві вправи. На завершення повторимо пройдений матеріал. Спочатку перенесемо всі доданки з невідомою. У цьому випадку доданки з невідомою переносяться вліво. Змінимо знак на протилежний після перенесення. Далі перенесемо всі доданки без невідомої. Доданки без невідомої переносяться в іншу частину, у цьому випадку вправо. Знову ж таки, не забудьте поміняти знак на протилежний. Обчислимо праву і ліву частини рівняння. Після цього поділимо обидві частини на коефіцієнт x. У цьому випадку поділимо обидві частини на 2. Запишемо відповідь. У цьому випадку x дорівнює мінус 4. На цьому заняття на сьогодні завершено.